У місті Городище на Черкащині ось уже 10 років з кранів замість води тече багнюка. Перевірки показали, що в ній чи не вся таблиця Менделєєва. А все через те, що у водопроводі немає елементарних фільтрів, і вода в райцентр подається без будь-якого очищення. Більше про це далі в сюжеті. Уже не перший рік родина Володимира користується побутовими вугільними фільтрами. Змінювати їх доводиться щомісяця. Це вугільний фільтр, він забруднюється, але він ж коштує 60 гривень. Та фільтри не єдина проблема місцевих. Цю воду навіть комунікації не витримують, запевняє сантехнік Віталій. Він показує шматок труби, яку напередодні вирізав після пориву водопроводу у цій п'ятиповерхівці. Усередині земля, глина та мул. Оце в кожному квартирі. Водопровідну систему в райцентрі капітально не ремонтували вже понад 50 років. Час від часу тільки латають труби. Міський водогін качає воду з 4 свердловин. Ось цей колодязь забезпечує водою цілий мікрорайон. Ще тиждень тому тут не було ні огорожі, ні люків. А сам резервуар був прикритий лише дерев'яним піддоном. Працівники визнають, у насосній станції ніколи не встановлювали навіть елементарних фільтрів. Ну, фільтрів немає, наскільки розумієте. Ну, ви ж не бачите, я їх зроблю. Така ж ситуація з очищенням і на 3 інших водозаборах. Яку воду доводиться пити жителям Городища, знають у місцевому відділенні Черкаського лабораторного центру. За результатами аналізу, вміст солей у воді перевищує норму в 1,5 рази, а нітратів – удвічі. Цю воду можна використовувати тільки для технічних потреб. Тому що висока кількість нітратів у дітей виникає метгемоглобінемія. Щоправда, жителям райцентру ні комунальники, ні місцева влада результатів перевірки води так і не показали. Перший заступник голови міста відповісти на запитання, чому подають воду без попереднього очищення, не може. Нарікає на директора комунального підприємства, звільненого кілька тижнів тому. Ну я ж не можу людину заставити з рахунку прорахувати гроші і придбати фільтр. Так само, як і говорилось про станцію до очистки води на центральному водогоні. Він же ваш безпосередній. Я розумію, що безпосередній. Ну, значить, як вам правильно сказати? Вказівки я давав, а вони не виконувалися. Поки чиновники перекладають відповідальність один на одного, жителям містечка доводиться пити воду з нітратами. Іншої альтернативи в них немає. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область.